капітана, який тільки мною розпоряджався. А приходилося, коли він приїжджав, Вячеслав, переодягайся, поїдемо покутіть. Там на березі моря три великих ресторани, величезних. І там в тих ресторанах все, що хочеш. А трошки далі в стороні був клуб. Коли я приїжджав до клубу, я питаюся, що будемо робити? Чи будемо картину дивитися, чи будемо танці робити? А я собі купив пластинки такі, щоб можна було танцювати. І всі кричать: «Танці, танці!» Ой, чи то кінь стоїть на білої ривонькой, сподобалось мені, сподобалось мені, та я дівчинонька, сподобалось мені, сподобалось мені, та я дівчинка.